Бігом відкриваємо. Я собі гості. Там куча людей. Що таке? Куча народу тут живе. Сядете в тюрму, ми вам обіцяємо. Відкривайте двері, ми перевіряємо осіб чоловічої статі, військові документи і все. Сядете в тюрму. Я вам обіцяю. Ми що тут клоуни чи що? За перешкоджання діяльності Збройних сил є кримінальна відповідальність. Я не маю доступу до кімнат. Бігом відкриваємо. Наша нам стоїть. Ти що розбитості плачу? Чекайте, бо мені погано. Зараз легше стало. Давайте відключити. Браслет. Дівчата, відкривайте. Браслет цей не відкриває кімнати. Хто відкриває? Адміністратор де ваш? Зараз підійде. Я ж вам тому сказала, що я не можу відкрити. У мене нема такого браслета, щоб кімнати відкрити. Та я ж позвонила. Вже йде.